Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, по Скайпу. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon и на наш сайт. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Я рада представить гостя нашої студії. Семенка Бакаєв, голова громадської організації «Безпека та взаємодія в Україні», координатор громадянської инициативы «Стоп-террор». Витаю вас, пане Семене. Ассаляму алейкум. Я предлагаю наш эфир начать со следующего сообщения. Во время визита в США для участия в Генеральной Ассамблее ООН президент Украины Зеленский консолидирует международную поддержку для противодействия российской агрессии. Красной нитью участия президента в Генеральной Ассамблее и переговоров на всех уровнях будет тема Крыма. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вот его цитата. Це дуже принципово. По-перше, ми успішно запустили Кримську платформу. По-друге, Крим є питанням номер 1 для нашої держави та дипломатії. Буде непроста розмова з генеральним секретарем ООН на цю тему, адже ми хочемо бачити більшу залученість ООН до питань Криму. Президент їде до Нью-Йорка з чіткою метою – консолідувати ще більшу підтримку світу для України. Це стосується питань протидії російської агресії, залучення інвестицій до України, боротьби з пандемією COVID-19. Также Дмитрий Кулеба заявил, что представители ООН проигнорировали участие в саммите Крымской платформы по политическим мотивам, и в связи с этим он обвинил организацию в защите интересов России, которая нарушает международное право. Ми будемо говорити з керівництвом організації про неприпустимість такого ставлення, адже ключовим завданням ООН є саме підтримка миру і безпеки. Коли ми бачимо участь таких організацій, як Рада Європи, як НАТО, як ГУАМ у саміті Кримської платформи, а ООН свідомо цей захід ігнорує, то це говорить нам і про стан справ у самій організації, і про розуміння ним своєї ролі і місії у світі. Це неправильне розуміння, яке ми будемо міняти, тому що потрібно захищати принципи, а не інтереси окремих держав. Ну что ж, 76-я сессия Генеральной Ассамблеи ООН. Дмитрий Кулеба говорит о том, что будет непростой разговор с Антонио Гутерришем, что будут поднимать непременно вопросы относительно того, что он не принимал участие на саммите Крымской платформы. Но в итоге что это нам даст? Ну, мені важко казати про те, що це в якій ретроспективі це нам дасть, чи це буде моральна підтримка, чи це буде якась практична складова, але в будь-якому випадку я вважаю, що риторика міністра Кулеби є правильною, і тобто така риторика взагалі повинна була бути з моменту обрання Володимира Зеленського президентом. Він абсолютно повинен був стояти на таких позиціях і відстоювати і питання окупованого Криму і окупованих територій Донецької і Луганської області. Тепер давайте подумаємо, скільки ми часу втратили, щоб дійти до такої риторики, правда? А как вы думаете, а что изменилось? Почему так произошло? Потому что, если я не ошибаюсь, вы меня поправите, вот такая вот риторика, она где-то с весны этого года. Да? Так. Ну, 2 роки ми фактично спостерігали риторику Володимира Зеленського і всіх їх, і в тому рахунку і міністра Пристайка, і Кулеби, його вже наступника. Вона така дуже дипломатична, яка була в тому, що треба знаходити спільні шляхи, вирішення, розмовляти, знаходити консенсуси, і Резніков про це говорив неодноразово. А тепер ми побачили абсолютно іншу риторику, інший напрямок, в якому пішов Володимир Зеленський. Та це абсолютно такий проєвропейський, євроатлантичний рух, який був у президента Порошенка, з яким абсолютно був не згоден Володимир Зеленський. І тепер ми бачимо, фактично, 4 останні місяці, вже дуже так
так плотно, вони міцно цим займаються. А где произошла эта трансформация? Дивіться, Какой момент? 2 роки – це ж немалий термін насправді. Та? І для Володимира Зеленського як президента, і для Володимира Зеленського як людини. По-друге, все-таки, я думаю, він зрозумів, що Путін просто так посередині сходиться не хоче. Він хоче, щоб Україна виконала всі умови. Ви знаєте, ми вже стільки про це говоримо, що з Путіним не вийде домовитись там в наших інтересах. Вийде домовитись тільки в інтересах, які він сам безпосередньо висуває і ставить ці кордони, за якими там червоні лінії. От як ми креслили їх під час нормандської зустрічі на вулиці Банковій як громадянське суспільство для Володимира Зеленського, так і сам Путін впродовж цих 2 років креслив такі самі червоні лінії для Володимира Зеленського. І коли Володимир Зеленський на одній зі своїх прес-конференцій казав, що я на розтяжки тут знаходжусь, я думаю, він говорив абсолютно правду. І він розумів, в якій він ситуації опинився. Питання в тому, що не треба було обіцяти людям, коли ти йшов на вибори, що ти вирішиш це питання, що ти принесеш мир, там зійдешся посередині, нічого тут складного нема. Ні, це дуже-дуже складно, коли твою частину території окупувала інша держава і хоче знищити твою державу. Це не 95-й квартал, це не розважальне шоу, це доля людей, це доля держави, і це не просто так. Чому це відбулося? Це вже по-четверте. Я думаю, через те, що було багато спроб з боку Володимира Зеленського зійти з Путіним там чи тет-а-тет, чи з кимось, і домовитись про виконання навіть тих самих мінських домовленостей, і при тому, при всьому, що і Франція, і Німеччина схиляли Україну виконувати ті умови не дуже сприятливі для нас, Путін навіть на ці умови не пішов. Тому, я думаю, Володимир Зеленський зрозумів, що там вже нічого не відбудеться, нема сенсу сідати з кимось розмовляти. І він вирішив для себе, що тоді, якщо я не стану президентом, який приніс мир, який домовився з Путіним, то я стану президентом, який буде вести державу в євроатлантичному напрямку і в напрямку Європейського Союзу. Но ведь и сейчас Зеленский настаивает на необходимости проведения встречи то ли в нормандском формате, то ли вовсе говорит о том, что он готов встречаться тет-а-тет и общаться. Так, але чи готовий Путін з ним зустрічатися? Давайте, у Путіна, знаєте, є такий тригер, яким він показує, чи готовий він для перемовин. Це обмін полоненими. Ні, це обмін полоненими. Якщо діалог, хоч на мінімальному рівні присутній, обмін відбувається. Маленький чи великий, але він відбувається. Це як жест доброї волі з його боку, для того, щоб показати, я зробив перший крок, а ви робіть другий крок. Третій крок теж ви робіть, і четвертий ви робіть. Я почему сказала про Крым, потому что в последнее время мы слышали заявление из уст Зеленского, который сказал, что готов встречаться с Путиным и обсуждать тему Крыма, а в Кремле сказали, что тема Крыма не обсуждается. То есть мы услышали 2 взаимоисключающие позиции, по которым стало понятно, что такой встречи все же не состоится. Дивіться, в головах російських еліт так чи інакше Крим там чи як військова база, чи як цивільний об'єкт, він їх. Про що можна говорити про Крим? Тобто вони для себе так поставили аншлюз, закрили цю тему і сказали, все, ми її не чіпаємо. Хтось щось говорить про Крим, ми нічого не знаємо, ми йдемо. Вони готові зустрічатися і говорити по окупованих територіях, Донецька і Луганська. Все, що стосується Крима, ні. Що б ти не робив, на якому б ти рівні не робив, там рівень ООН, внутрішній рівень, тет-а-тет сісти. Хоча навіть тет-а-тет, я вважаю, з Путіним не можна зустрічатись президенту Зеленському. Він може там відсилати своїх помічників, заступників, керівників, міністрів, будь-кого зустрічатись на тому рівні. Але ми ж розуміємо, що це ні до чого не призведе, тому що Путін не хоче віддавати назад Крим. Він хоче його залишити собі і далі впливати на Україну, як це було до 2013-2014 року. Я навіть не виключаю того, що він готовий там частково передати Донецьк-Луганськ, на якихось своїх умовах, але залишити Україну як сателіт в своїй сфері впливу, в своїй зоні впливу, щоб Україна відмовилася йти в ЄС, НАТО, і тоді тут він виграє дуже багато речей. Многие аналитики в свете проведения выборов в Государственную Думу и привлечения на эти выборы жителей ОРДЛО говорят о том, что Россия, возможно, стратегически в дальнейшем может инкорпорировать Донбасс
в состав России, учитывая нынешнюю массовую паспортизацию жителей ОРДЛО? Да ні, він їм не потрібен. Ну, от об'єктивно, якщо б вони хотіли цю територію забрати під юрисдикцію Російської Федерації, це відбулось би влітку 2014 року, як це відбулось в Криму. Ну, він їм не потрібен. От оцей апендікс, який вони там змогли забрати у нас, він їм не потрібен. Він їм потрібен як точка дестабілізації в Україні. Тобто про Крим ми не говоримо взагалі, а от ця точка, вона повинна бути. Навіть якщо її передають назад під юрисдикцію України, там на будь-яких умовах, от зараз такий сценарій розглядаємо, от на будь-яких умовах віддають назад, там все одно тепер залишиться прошарок населення, та дуже великий, з російськими паспортами. От ми говорили дуже багато там з колегами з цього приводу, а як вираховувати цих людей? Та? От у яких російські паспорти. От що з ними робити? Ну, от, наприклад, якщо ця територія перейде назад до нас, от що робити з цим прошарком? Давати їм український паспорт, які у них права будуть? Ви розумієте, це дуже серйозні питання. Це теж людські долі, не враховуючи їх політичних вподобань. Їм можна, звичайно, сказати, отримали паспорт, їдьте в Росію, ви тут ніхто. Чи піде на це якась влада, якщо в цьому сценарії, який ми з вами розглядаємо, от, зможуть так жорстко реагувати на такі речі? При тому, що буде шалений міжнародний тиск, і будуть казати там про права людей і дуже багато інших речей. Та? Тобто, ну, влада, яка тоді в такому варіанті буде на посадах, ну, я не певен, що в них буде вистачати цієї залізної волі робити так, як буде в інтересах України. І тому, мені здається, цей прошарок населення там залишиться. І їм в такому варіанті, навіть під юрисдикцію України, з незрозумілими людьми, з паспортами, з зонами впливу, з інспірованими агентами туди, і він їм буде дуже зручний, тому що ця точка дестабілізації може буде в будь-який момент роздмухатись і знов там будь-що може відбутись. В іншому варіанті я не бачу, щоб це вигідно було Російській Федерації. А забрати на тих би умовах, яких би ми хотіли, ну це, мабуть, Путін повинен піти з посади, прийти якийсь умовний там Шойгу, я не знаю, чи ще хтось, і з ними повинні вести діалог такого характеру, тобто що ми будемо з вами робити, чи не будемо. Я навіть не виключаю того, що там наступний президент Росії умовно визнає війну, що вони там воювали, вони визнають там Героїв Небесної Сотні і скажуть, ну, це ж попередники, це ж не ми, а ми хочемо дружити. Ви ж наші брати, у нас же така історія, правда? І от таким чином будуть продовжувати ту політику, яка, в принципі, у них записана в статутах. А як ви думаете, в перспективі Україна може прийняти цю дружбу? Ну, слухайте, це залежить від двох напрямків. Той напрямок, який задасть громадянське суспільство, і той напрямок, який зможе на себе прийняти влада, яка буде на цей момент. І питання ж Криму, воно все одно залишається, ви розумієте, як буде реагувати громадянське суспільство, і навіть якщо нам передаються території, а Крим окупований, як буде влада на це реагувати? Тобто вони кажуть, або пан, або пропав, або ви нам це віддаєте, або ніяких відносин, або ми забираємо це назад, ой, давайте поговоримо про репарації, ну і, звичайно, про Крим, і цей діалог почнеться. Мені важко казати, як це буде, але я точно знаю, що питання Криму при будь-якій владі, при будь-якій еліті, яка прийде в Росію, вони не будуть піднімати, тому що вони втратять тоді все фактично. Я предлагаю підключити к нашому ефіру Олександра Самарського, експерта громадської організації та Центру дослідження Росії та надзвичайний повноважений посол в Ірані у 2010-2014 роках. Пане Олександре, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Вот мы как раз сейчас обсуждали прошедшие выборы в Государственную Думу России в Европе, а именно представитель Еврокомиссии Петер Стана заявил, что выборы в России происходили с многочисленными нарушениями, и Европейский Союз никогда не признает их результаты в аннексированном
Крыму. Вместе с этим он сказал следующее, цитирую: «ЕС верит в важность свободных и честных выборов, где бы они ни происходили, и в течение последних нескольких дней мы видели, что выборы в Госдуму и региональные выборы проходили в атмосфере запугивания критиков и независимых голосов, без признанных международных наблюдателей». Говорят о том, что не будут признавать результаты на территории аннексированного полуострова, но до этого мы видели доклад Европейского парламента, который призвал не признавать выборы в Госдуму в целом в связи с участием жителей ОРДЛО на этих выборах и в связи с незаконным проведением этих же выборов на территории оккупированного полуострова. Чего, я так понимаю, не случилось? Как вы думаете, почему? Значить, давайте фактично ви поставили кілька питань. Да. Насамперед, заява Європарламенту, вона носить рекомендаційний характер. За великим рахунком вона нікого ні до чого не зобов'язує. Друге, там в цьому документі мова йде не тільки про Крим, Донбас. Мова йде взагалі про характер виборів, репресії, свободу слова, права людини і так далі в Росії. Третє. Я не думаю, що країни Європейського Союзу і ЄС в цілому не визнають вибори. І, відповідно, правомочність Держдуми Росії. Вони можуть не визнати вибори в Криму. Це означає, що ті депутати, чи повноваження тих депутатів, які по мажоритарним округам вибиралися від Криму, не будуть визнані. На цьому все. Європейський Союз і провідні країни Європейського Союзу весь час ухиляються від будь-якої серйозної протидії Росії. Так і в цьому відношенні, я думаю, що ніяких наслідків це не матиме. Більше того, значно важніше те, як Україна на все це відреагує. Ось в чому основне питання. Тому що я вже якось в вашій передачі казав, фактично з 2014 року по основним принциповим питанням Захід, так би мовити, нас кинув, як кажуть. Ми залишилися у багатьох випадках один на один з Росією. Захід прагне до єдиного, зокрема Німеччини, щоб конфлікт не спалахнув по-новому. А як в цих умовах замороженого конфлікту буде в Україні і українцям, їм байдуже. Так само, я думаю, ситуація розвиватиметься в Євросоюзі з виборами. Буде велика критика, на цьому все зупиниться. Так як з Білорусі. Как вы думаете, почему для России было важно участие жителей ОРДЛО на выборах в Госдуму? Это такая политическая технология для поддержки рейтингов «Единой России»? Или же вот мы с паном Семеном обсуждали, есть ли вероятность в будущем какой-то стратегической цели России в виде аннексии Донбасса? Взагалі тут питання можна було поставити ширше. А взагалі для чого тому авторитарному режиму, який є в Росії, все контролює, знадобилися такі фальсифікації, масштабні і очевидні. Відповідь на це питання, мабуть, є одне. Режим почуває себе, як і всякий авторитарний, непевно. Відповідно, він хоче максимально показати світовій спільноті і своїм всередині, що їхня влада легітимна. Для цього потрібна безперечна перемога правлячої партії. Тут ми підходимо до виборців з Донбасу. Якщо ми подивимось статистику голосування по регіонам, те, яка була в день, то якраз за путінську партію «Єдина Росія» чи не найбільше проголосувала саме в Ростовській області. Тобто такий додатковий ресурс. І всі сили, ми знаємо, як це робилося, видавалися прямо на місці паспорта, підвозилися сотні автобусів і так далі, так далі. Каруселі, все інше. Другий акцент, другий момент, який не викликає зовсім першого, це те, про що йшла мова. Росія здійснює анексію поступову, крок за кроком окупованих територій
які є, крім всього іншого, ще й запорукою для наступних можливостей, так би мовити, легітимно вмішуватися в справи України з метою захисту прав уже російських громадян, не просто русскоговорящих, російських громадян на території України, зокрема в Донбасі. І знов таки важливо питання, а що ми, Україна, буде робити відповідь. Поки що, чесно кажучи, я якоїсь адекватної відповіді від наших урядових структур не побачив. Я погоджуюсь з паном Кабаєвим, що це питання надзвичайно непросте, але стратегії в ньому, я не бачив, може я не знаю, сьогодні немає. Как на ваш взгляд сейчас был? Секунду, у нас немає стратегії взагалі ні в чому, але це інше. А как, на ваш взгляд, в данном случае должна была бы действовать Украина? Какие превентивные меры сейчас уже должна предпринимать Украина в ответ на эту паспортизацию на Донбассе? Насамперед, я думаю, що це прекрасна підстава розірвати дипломатичні відносини з Росією. Угу. Треба не забувати, що наявністю відносин ми перекреслюємо всі свої звинувачення, що Росія є країною-агресором. Наявність дипломатичних відносин означає, що між Україною і Росією є дружні добросусідські відносини. Парадокс. І всі розказні про те, що у разі розриву дипломатичних відносин якісь права наших громадян будуть порушені в Росії, це все, м'яко кажучи, неправда. Захочуть порушити, порушують без того. Але нам потрібно продемонструвати, що це незаконним різком на захист своїх прав реагує. По-друге, це має бути в заяві нашого парламенту. І саме наш парламент насамперед мав би не визнати повноваження Держдуми, не Європейський Союз, не хтось там. Ми перші маємо сказати, вибори незаконні, плюс Крим і Донбас, права людини скрізь порушуються, це незаконно. Третє, про що пора говорити, про те, що ми маємо в Європі фактично державу фашистського толку, авторитарну, з мілітаризацією, з концепцією розділення своїх громадян із різними країнами, з бажанням їх зосередити. Тобто вся ідеологія чисто німецько-фашистська. І про це давно пора говорити відверто і офіційно. І потрібно Заходу пояснювати, що той, хто співробітничає з цією Росією, насправді розбудовує і допомагає фашистський режим в Європі. Для початку ось так. А далі просто треба стратегію розробляти. Знову питаються, хіба наша влада не знала, що так буде? Про це ж писали кожна коли. Реакції я поки що не бачу адекватно. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагл, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олександр Самарський був з нами на прямому зв'язку. Експерт громадської організації «Центр дослідження Росії», надзвичайний повноважений посол в Ірані у 2010-2014 роках. Пане Семене, вот такая радикальная мера в виде разрыва дипломатических отношений сейчас была бы к месту? Слухайте, у нас, окрім офіційного розриву, хоча у нас же не посла, та в Росії ж немає тільки якісь консули чи представники навіть. Я навіть не знаю, чи зараз консули є, просто представники були минулі роки, я пам'ятаю. А по-друге, з Росією не розірвана купа ще договорів, насправді. Це не тільки питання дипломатичних відносин. Демаркація Азовського моря досі не зроблена. Та це є величезною проблемою, яка досі не вирішена фактично. І купа інших документів, це десятки ще договорів і документів, які треба розривати і відмовлятися від ринків, від співпраці. Так, ясно, що більша частина з них не виконується. Це зрозуміло. Але де-юре вони є, і де-юре їх треба знищити, щоб їх не було.
Насправді, що от пан Олександр казав, да, Росії нічого не завадить там в будь-який момент взагалі будь-що нову агресію, новий виток ескалації зробити, там, новий якийсь бліцкріг. Тобто це нічого не варте. Тут треба акцентувати увагу на питанні внутрішньої політики, тобто що Україна розроблює там для того, щоб зміцнити свою обороноздатність. Да? Я не повністю, знову ж погоджуюсь з паном Олександром, я вже так в спину кажу, ну, сподіваюся, він мене пробачить. Стратегії є стратегія оборони у нас, і є стратегія переозброєння, і є навіть стратегія інформаційної безпеки. Питання в тому, що в Україні дуже кволо іде виконання і до кінця не реформовані деякі структури, наприклад, такі як Служба безпеки України. А ті закони, наприклад, які зараз «Слуги народу» вносять, ну, тобто один зараз там фінальний по реформі, ну, вибачте, це не посилення Служби безпеки, абсолютно, це в деяких випадках навіть послаблення. Так, це розмежування якихось повноважень, але це не посилення для того, щоб ми могли ефективно боротись з загрозами там або терористичного характеру, або гібридного, або інформаційного, так як працює Росія станом на зараз в Україні. Тому цілісного бачення у керівництва держави станом на зараз немає. Нам, безумовно, треба змінити закон про нацбезпеку. Мене, наприклад, він не влаштовує, навіть той, який був прийнятий в минулій каденції, та не занесено туди частина гуманітарної складової, а на гуманітарній складовій Росії працює, ну, це інформаційна складова, це і церква, це навіть, якщо ми беремо нацбезпеку в цілому, це і питання копалин, і як вони намагаються захопити наше родовище через своїх агентів, навіть через наших громадян, які на них працюють. Це дуже такий великий, знаєте, пласт питань. Це от як одна картина, і кожен пазл ж повинен відповідати іншому пазлу. І от ми ці пазли, насправді, до кінця навіть не склали. А ті, які складені, вони не зовсім якісні, скажімо так. Тому людей, ну, тобто, українська еліта, на жаль, на 8-му році війни до кінця не сформувала ту цілісну картину бачення. Тобто ми розуміємо на певному етапі, що нам треба зробити для відсічі російської агресії на землі. Тобто Олександр Валентинович Турчинов нещодавно опублікував, мені здається, дуже блискучу статтю, в якій описав стан нагальний наших Збройних сил, що нам треба зробити і що нам може бути з боку Росії. І насправді, мені здається, більш ґрунтовно, ну, от за останні 7 років я не бачу, хто б публікував такий матеріал. А может, здесь проблема отсутствия преемничества власти в стране? Де приходить нова власть? Це питання еліт, тому що якщо якась частина інтелектуального суспільства в Україні розуміє проблематику і знає, як їх вирішити, вона не обов'язково стоїть на тих позиціях, щоб спромогтись втілити це в життя. Це може бути просто там якісь люди, які тільки щось розуміють. Тому що, ну, ви ж знаєте, що точка сидіння определяє місцезріння. І не завжди, коли людина знаходиться на тій чи іншій посаді, у неї є якесь стратегічне бачення. В багатьох випадках вони просто виконують ті завдання, які на них поклали їх кінцеві бенефіціари. Але я вважаю, не це страшне. Страшне те, що виконуючи ці зобов'язання, які на них покладені, вони самі нічого не продукують. Ну, завжди можна вкладувати щось корисне, важливе. Ви знаєте, там, дивлячись навіть на президента Зеленського, я чомусь завжди думав, що він щось серйозне, ну, хоча б одне-два таких серйозних якихось проєктів, напрямків, реформ зможе зробити. Ну, просто, щоб хоча б сказати, що Порошенко не зміг, а я зможу. Кримська платформа. Ну, ви знаєте, це не глобальна зміна чогось в країні. Це підняття актуального питання, це так. Але це не зміна реформи освіти, це не зміна медичної галузи, це не зміна навіть безпекової складової, те, що повинно в пріоритеті бути. Це не зміна будь-яке міністерство, візьміть будь-який напрямок. У нас немає нічого глобального, ми не можемо нічим похизуватись.
минулі 5 років щось робилось на кожному напрямку. Я не кажу, що воно все успішно було. Ні, там провалів теж дуже багато було. Але воно робилось на кожному напрямку. Та? І зараз я цього не спостерігаю. Я дуже сподівався, що Володимир Зеленський щось, хоча б зробить, щоб щось корисне так от було. На жаль, зараз єдине корисне, що він зробив, це додаток «Дія», який стоїть у мене на телефоні. Так, дійсно, він корисний, зручний, але це не зміна мого життя повсякденного. Тобто це я не приходжу в лікарню, мені там краще обслуговування дають. Це не зміна системи освіти, куди моя донька пішла вчитись, і я бачу, як краще стає. Це не зміна безпекової складової, якою я займаюся. Я не бачу, що виконувалася державна оборона, замовлення. Я не бачу змін в системі Міністерства внутрішніх справ. Немає реформи. Немає реформи Служби безпеки України. Немає розвитку нашої розвідки, як внутрішньої, так і зовнішньої. Ви розумієте, я не можу привести успішний приклад реформи. Дороги – це не реформа. Додаток «Дія» – це не реформа. Ми не зможемо з вами відчути це через 5 років умовно. Не в короткострокові ми це зараз не бачимо, не в довгострокові. А реформи повинні бути як короткострокові, які ми прямо сьогодні бачимо. Як умовний додаток «Дія». Це коротка реформа, яка показує ефективність влади на сьогоднішній день. І є довгограючі реформи, як, наприклад, охорона здоров'я або переозброєння армії, переходи на стандарти НАТО. Щоб ми побачили якийсь ефект, це повинно пройти 3-4 роки від початку розроблення умовного комплексу «Нептун» до прийняття його на озброєння і до того моменту, як він приїхав по параду, по Хрещатику на параді. Це 5 років пройшло. Володимир Зеленський зараз плескає в долоні, що їде «Нептун», їде «Вільха», але, на жаль, вони не закуповуються, тому що державна оборона замовлення не виконується, хоча воно повинно було виконуватися. Давайте остановимся подробнее на безпековой ситуации в нашей краине. Генерал-лейтенант и командующий Объединенных сил ВСУ Сергей Наев сказал, что Россия в любое для нее удобное время может перейти в наступление на юге Украины. На сегодня признаков наступления в ближайшее время пока нет, сказал он. Вот его цитата. Військові загрози з боку Росії на півдні України з кожним роком тільки зростають. Сказати, що є прямі ознаки того, що Росія найближчим часом почне військову агресію, не можна. Однак стрімка мілітаризація окупованого півострова і створення надпотужної військової бази лише посилює загрози національній безпеці України у військовій сфері. Черговим приводом для актуалізації зазначеного питання є ініціювання керівництвом нашої держави роботи Кримської платформи. На цьому тлі Російська Федерація лише посилює тиск щодо недопущення вироблення дієвого механізму мирної деокупації Криму, погрожуючи можливим розширенням збройної агресії. Как вы оцениваете вероятность полномасштабного вторжения России в Украину? Ви знаєте, це... Я так би ніколи не ставив питання, тому що ми повинні готуватись до повномасштабного вторгнення. Ми повинні готуватись відбивати будь-які атаки і на рівні цивільного життя. Тут ми в Києві зараз знаходимося. Ми повинні розуміти, що через народних депутатів, місцевих депутатів, громадянське суспільство, через засоби масової інформації і там дуже багато інших можливостей, через церкву. Росія випливає на життя Києва кожен день і на будь-яке інше місто. Так, це вже не такий вплив, як був до 2014 року, може. Він не такий глобальний, але він залишається. Ми повинні з вами навчитися давати відсіч таким атакам. Ми повинні змогу відсіч атакам на півдні, якщо це новий якийсь виток війни, або, наприклад, в Сумській області або в Чернігівській, тому що ви ж побачили, що договор про наміри про союзну державу з Білоруссю підписаний. Так. Все, ми повинні розглядати тепер цей кордон як потенційно небезпечний, з якого може піти атака Збройних сил Російської Федерації, або з білоруськими збройними силами, або окремо, це неважливо. Цей кордон тепер для нас потенційно небезпечний, і ми повинні там концентрувати теж нашу увагу. І, безумовно, це і Харківська область, Донецька і Луганська. Ми повинні готуватися як і до локального якогось витка нового, так і до стратегічного. Чи може бути повномасштабна війна?
з точки зору логіки, вона нікому не вигідна. Абсолютно нікому. Не світу, не Китаю вона не вигідна, не Європі, не Сполученим Штатам, не Австралії, не Канаді, не Великобританії. Нікому. Не Росії навіть не вигідно. Но руководствуется ли этой логикой России? Абсолютно. Але чи російська еліта, яка сидить там поруч з Путіним, і сам Путін особисто, або будь-який його там приємник, ну, це ми з вами до цього говорили, там сценарій лайт, да, якщо приходить нова влада в Росію, і вона там віддає окуповані території. А якщо ні, а якщо є інший сценарій, що приходить там знову ж умовний Шойгу, і він хоче посилення ескалації. Він хоче захопити все-таки цю Новоросію, всю, яку він там собі на карті намалював, да? Тобто всі наші області, пробити цей сухопутний коридор до Крима з Росії і от забрати цю територію. А що там залишиться? Київ, там Черкаси, що там Чернігів, от, Західна Україна, ну, ідіть куди хочете, в НАТО, там все, не цікаво. Ну, от, а якщо така логіка? Тому ми з вами повинні готуватись як до локальної війни, так і до повномасштабної, так і для внутрішніх загроз. Тому що внутрішні загрози, от, які я перерахував, да, гуманітарні, можуть ще бути, окрім них, ще й терористичні загрози. Та? І знову ж повертаємось до реформи СБУ, там, де їх повноваження в цій сфері не посилені. Та? Ну, тобто ми можемо говорити з вами зараз дуже багато про можливі загрози. Питання в тому, що знову ж робить Україна для цього. Тут треба наголошувати, змушувати владу робити будь-що або посилити наші позиції. Ну, наскільки від нас це залежить, а я дякую вам за ефір, ми це з вами сьогодні можемо обговорювати. Але чи чує влада це, чи є у неї бачення, чи у них тільки бачення, що треба зробити от додаток «Дія» і прокласти дорогу, щоб проїхатись по ній на машині і не було проблем. Политическое руководство Украины говорит об острой необходимости предоставления Украине зенитно-ракетных комплексов американских «Петріот». Так, ну це абсолютно нормальне питання, тільки, ви знаєте, «Петріот» дуже класна система. Це і ПВО, це і ПРО, це, ну, тобто в одному комплексі може бути і ПВО, і протиракетна система. Він дуже один з найліпших в світі. Але питання, чи є у України спроможність виробляти свої умовно системи протиповітряної оборони або навіть протиракетної, щоб вона була ж настільки ефективною, як і «Петріот». Я вам доповідаю, є. Питання в іншому. Чому влада не спрямовує гроші, які закладені в бюджеті, на розробку таких комплексів, поставлення їх на озброєння і їх закупівлю? Чому вони просять у Сполучених Штатів, якщо це ми можемо самі зробити тут, в Києві? Оце головне питання. Де це стратегічне бачення тих керівників, які знаходяться зараз на посадах? Я розумію, що, можливо, президенту байдуже на це, хоча виникає питання, навіщо хизуватись Збройними силами, як він це зробив на 30-річчя відновлення незалежності. Він сказав, що Збройні сили там один з головних там наших здобутків за нашу каденцію. Якщо не комплекси «Нептун» не закуплені, не «Вільха» не закуплені, не «Стугни» не закуплені, абсолютно нічого не закуповується, не радіолокаційні комплекси, не розробляються ні свої системи ПВО, ні свої системи ПРО, і навіть не ведеться розмова про посилення бойового цього потенціалу. Ведуться розмови виключно про дороги і якісь там додатки «Дія», про якусь там рівність, яка, ну, мабуть, важлива в сталій демократії, та і, мабуть, важлива навіть молодій демократії, яка хоче стати сталою, але не є пріоритетним питання Верховного Головнокомандувача, яким є Володимир Зеленський. Дякую вам дуже, пане Семене. Тёх Сагулнас, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок, но вы не переключайтесь, оставайтесь с Первым крымско-татарским. Буквально через 4 минуты эфир телеканала АТР продолжает информационная програма «Заман» на украинском языке. А гостем нашей студии был Семен Кабакаєв, голова громадської організації «Безпека та взаємодія в Україні» та координатор громадянської ініціативи «Стоп терор». Сагулнас. Коршкенч.